Пане Миколо, знаєте, я от сьогодні від самого ранку чую від наших захисників, яка різниця, хто там переміг у Сполучених Штатах, нам своє робити. Ви, як екс-керівник Служби зовнішньої розвідки, скажіть, нам важливо знати, що там у Штатах, чи все ж таки нам своє робити? Я дійсно підтримую позицію і наших вояків, що своє робити, але і потрібно знати, що строються в штабі Трампа і, відповідно, хто буде президентом США. Уже дійсно визначаємо, що буде Трамп, то буде нова стратегія щодо підтримки України, щодо формування нової моделі світопорядку, і розуміється, будуть реалії щодо успіхів на фронті і припинення війни, і встановлення якраз нових мирних, так сказати, проєктів і на міжнародному рівні, і щодо агресивної Російської Федерації. Я думаю, це буде новий етап, але він не може само собою, потребує величезної конкретної роботи. Я знаю персонально Трампа. Був на інаугураціях на 12 заходах, коли він був перший раз, був президентом. Знаю його вади і знаю його переваги. І зрозуміло, з ним треба працювати дуже системно, і особливо з його найближчими радниками, які будуть займати позицію підтримки України. Пам'ятаємо крайній раз, він ще не був президентом, коли він був проти підтримки України, 61 мільярд, який не голосували, ні він, ні Джонсон не давав санкції, активна робота. І з Трампом, і з його найближчим оточенням, я прямо скажу, ми проводили ці операції, ніхто не вірив, ні Путін кричав, що не дадуть, і наше керівництво, навіть Україна говорить, та нема шансів. Але задіяв такі аргументи, які він дав команду, голосувати, проголосував за пакет. Джонсон сказав, що вже треба дати дозвіл якраз діючій адміністрації на використання дальнобійної зброї, а Трамп сказав, якби я був президентом, Росія напала на Україну, я дав би команду нанести удари по Кремлю. Змінив риторику на 180 градусів. Він її міняє часто, але для того, щоб вона була в інтересах України, я ще раз підкреслюю, треба працювати з ним, з його партнерами, потужними силами впливу і в Конгресі, і в Сенаті, в області ВПК, це якраз республіканці, в фінансовому секторі і, відповідно, секторі військових. Голова Асоціації генералів США – це теж республіканець, тому є перспективи працювати. Ми їх глибоко, персонально знаємо всіх, і найближче оточення, і ті, які сьогодні будуть вже перспективі радниками у нього. Я думаю, що перспектива щодо підтримки України буде, і не буде того курсу, який говорив, та ні, він кине Україну, він піде на зговір з Росією, це точно не буде. Пане Миколо, у вересні президент України зустрічався з Дональдом Трампом, але після цієї зустрічі він дуже мало про що розповідав, і це зрозуміло, тому що дуже не хотілося б, щоб Україну звинуватили знову в тому, що ми втручаємося у вибори в Сполучених Штатах, тому президент відмовчувався, але, тим не менше, ця зустріч тоді відбулася. Вона відбулася на тлі, знову ж таки, попереднього якогось такого, ну, скандалу, не скандалу, але з можливою там відставкою Маркарової з поста посла, і, відповідно, Трамп спочатку говорив про те, що зустріч була не запланована, потім вони зустрілися. У підсумку, от зараз, якщо подивитися і згадати ту історію, то було в плюс нам, що ми тоді зустрілися? І, можливо, у вас, знову ж таки, є якісь, знаєте, думки, як тоді пройшла розмова? Про що говорили? Про що домовилися тоді? Чи дійсно нам є на що сподіватися при Трампі? Ну, само собою, нічого не було. Як 61 мільярд, про який я згадав, він став під впливом наших конкретних системних дій професіоналів. Не будемо розкривати деталі, пізніше в історії розпишемо. Точно так же, коли вже була відмова, і Трамп, відповідно, його команди спільно з Зеленським, задіяли канали неофіційного впливу, ті ж канали, це найближче оточення Трампа, я прямо скажу, найближчі його друзі, але які впливають на політику самого Трампа і ведуть його на вибори. Тому якраз і цей формат якраз сприяли зустрічі з нашим президентом. Тому що вже був закінчений термін нашого візиту, вже не було перспектив зустрічі з Трампом, але ми тільки приймали позицію. Наша позиція. Треба зустрічатися і з Камалою Харріс, і з Трампом. То було перше черговище. Але коли оці виникли перипетії по штату Пенсильванії, що начебто ми підтримували Харріс, ми сказали, що ні. Давайте ведемо з іншої концепції. Трампу також вигідно зустрітися з президентом України, яка веде тяжку війну з Росією, а з іншого боку, дуже важливий чинник, що українська діаспора буде рятуватися. Чи зустрівся кандидат президента США з українським президентом? Це не прізвище тільки Зеленський, а президент України. І тому це також буде плюс Трампу в його, так сказати, передвиборчій кампанії. І президент Трамп на це зреагував. І тоді пішов, сказав, давайте зустрічатися, будемо вести переговори. Переговори вели
відносно того, які конкретні дії Росія застосовує, які механізми опорної дії можуть бути дипломатичні, підкреслюю, оперативні, не тільки США, але формування блоку країн і не тільки НАТО, але й світу. Це нова модель світопорядку, в якій в системі війна немає місця, а це припинення війн тут і на Близькому Сході. Це перша складова. І друга, які ж потужні можливості для підтримки України, військові, дипломатичні, оперативні, і можливості змушування Путіна до миру. Це такі загальні були поки передумови, але забивають право за закритими дверями. Ми не розшифруємо конкретно. А перспектива тепер така. Треба діяти якраз по цим програмам дуже ефективно і конкретно з новим президентом США. Це те, що надважливо формувати і модель підтримки України, умови переходу до миру, але на принципах міжнародного права, і паралельно з цим участь України в новій світовій безпеці. Не просто форум миру або план перемоги, а світовій безпеці, які учасники США, Європа, Британія, Китай, Бразилія, Індія і практично більшість країн світу. Тоді це буде реальний механізм. Ми не будемо стояти і просити, і пропонувати вони. Ми ще подивимося, чи цей план приймати, чи ні. Та є дискусія, як ви почали говорити, в наших лавах і в США, і в Європі. А це вже буде погоджена позиція на оперативному, дипломатичному рівні, спочатку неофіційно, а тоді вже буде прийнято юридично зобов'язуючі документи із гарантії безпеки, як для світопорядку, так і країн-учасниць, зокрема для України. Пане Миколо, але ж сам Трамп говорив про те, що йому не важливо правильна фіналізація війни, йому головне, щоб війна закінчилася. Нема такого формату, щоб він тільки закінчився. Це для цього потрібно задіяти механізми, які приведуть до завершення війни і до миру. Я відкрию ще декілька сторінок. Ми працювали ще по демократ Обама, але перейшло до Трампа, коли була ініціатива формування нових угод світового порядку. Це як Хельсинські угоди, ми їх назвали Хельсинки-2. І Трамп, уже будучи президентом, був один із ініціаторів. І погодив 115 країн світу, включаючи і Китай, Сі Цзіньпін, чітко погодився, і відповідно всі країни, і Індія, і Бразилія, і Середній Схід, і Європа, зрозуміло. І навіть Трамп зустрічався, як ми конкретно вже говоримо, і легальну ситуацію, з Путіним. Де зустрічався? Хельсинки. Тому що Трампу рекомендував зустрітися якраз Хельсинки, символ Хельсинських угод, але нових, які передбачали припинення війн в Україні, на той період в Афганістані, Сирії, в інших країнах світу, і вийти на модель безпеки світу. І воєнної припинити війни, і економічної, технологічної, спасіння Росії, допущення глобальної ядерної війни і тому подібне. Зараз це стало набагато актуальніше. Тому, я думаю, Трамп разом із нами, з іншими країнами, повинен працювати над цими проектами. Але це не пасивно буде там чекати. А що там Трамп надумає? Про його оточення ми повинні бути активними учасниками і світопорядку, і своїх гарантій безпеки, включаючи конкретну допомогу Україні на цьому етапі, а в перспективі гарантії безпеки від інших країн для учасників цього великого потужного нового утворення. Це вже буде не ООН, яке сьогодні не має механізмів контролю, а це ті країни, які приймуть рішення щодо і безпеки забезпечення миру, і механізмів якраз і гарантій, включаючи воєнні. Пане Миколо, а у вас є побоювання того, що, наприклад, знову ж таки, Дональд Трамп може забрати Америку з НАТО і сказати, тепер розбирайтеся в тому самі і намагайтеся захистити себе самі, або ж, зменшити підтримку Україні? Я думаю, що в нього такого немає наміру. Є відчуття, що він буде в деякій мірі торгуватися, хто який матиме вклад в НАТО, як він і раніше говорив. І це стимулювало країни Європи, до речі, підняти якраз рівень обороноздатності і вкладення в оборону до 2%. Уже більше країн так і мають. І він, в принципі, в той період і правильно говорив. Тому що всі НАТО зобов'язались відповідно внести свою частинку в форматі 2% ВВП до оборонного сектору НАТО. Це те, що повинно бути, тому що і передбачалась і глобальна катастрофа відносно їх глобальних загроз, і загроз з боку Російської Федерації, може якраз більш широке протистояння, щоб НАТО було готове. Тому, я думаю, більш прагматика буде, більш конкретика з елементами деякій мірі, навіть шантажу для Європи і країн НАТО. Але все одно це буде формуватися блок. Сам Трамп, я прямо скажу, не зможе прийняти рішення, чи я виходжу з НАТО, або я його нейтралізую НАТО. Це дуже потужні сили США, які орієнтовані на формування систем колективної безпеки, лідерство США в світі,
тому що світ цього залежить перспектива і американців, і безпекова, технологічна, економічна, і зрозуміла міжнародна кооперація. Перше, через потужний блок Європи, третіх країн, а для цього потрібно дійсно, щоб США була в потужному пакеті міжнародних стосунків і тих країн, які орієнтуються на США. Тому відірватися від НАТО, від Європи, це було системно підірвати позиції Америки. І глобальні, економічні, політичні, торгові, фінансові, це дійсно використовуються всі механізми кооперації і співпраці. Трамп розуміє, що кооперація з НАТО і кооперація з Європою – це потужний блок посилення у військовій і економічній сфері, включаючи великий бізнес, який вони сьогодні мають на міжнародних майданчиках. Знову ж таки, ні для кого не секрет, що Трамп, він про підприємництво, та він людина, яка шукає вигоди у всьому, відповідно, він про оці грошові знаки, грошові еквіваленти. Саме тому президент, я так розумію, згадував про великі українські ресурси, ті, які є в українській землі, коли говорив з Дональдом Трампом. І я так розумію, що це теж був такий закид на те, що у разі чого з Україною можна вести ділові стосунки. Я маю на увазі, що ми не можемо, можемо не просто просити дати нам зброю, та? А що це можуть бути якісь договори продажу, купівлі або забезпечення нас, наприклад, за, знову ж таки, рахунок російських активів. Або ж це може бути, знову ж таки, той такий ленд-ліз, який не запрацював при Джо Байдені. Або ж це може бути, не знаю, відкриття нових заводів в Україні. Тому що Німеччина і Rheinmetall зрозуміли про те, що вони можуть відкривати заводи в Україні, і вже там четвертий будують, чи четвертий на етапі завершення. А от що стосується Америки, вони якось не дуже тоді на нас подивилися, тому ми і далі продовжували говорити «дайте нам зброю». Ну, я думаю, що тут не була активна наша позиція, тому що я учасник якраз багатьох переговорів із американцями, зокрема, і формувався навіть до війни, перед день війни за тиждень ми вже збиралися великим форумом американським. Це Буші, Бейкери, це ВПК, це якраз республіканці більше, якщо ми говоримо політично. Разом з британцями, французьким клубом, арабською країною згенерували 1 трильйон 450 мільярдів інвестицій в Україну. Це фактично перебудова нашої держави, але на рівноправних умовах. Дуже важливий чинник, що президент також мав на меті, що ми домовляємося на рівних умовах. Ми маємо відповідний інтелект, маємо ресурси, і не тільки природні, так сказати, виробничі, але і людські, і це дуже важливо. І ми завжди із представниками Трампа або демократами, або от буквально Асоціації оборонних підприємств Німеччини 3 тижні назад говорив, да, ми йдемо на кооперацію, але в нас є свої інтелектуальні надбання, технологічні, виробничі, земельні, природно-ресурсні, і ми, відповідно, не віддаємо свої, наприклад, авторські права, розробки технологій, ми входимо цими проектами в спільну кооперацію на рівні. І чітко ми завжди, і американцям особливо, акцентуємо увагу, і коли таку позицію займаєш, вони погоджуються, щоб вона взаємовидна була і системна. Тому, я думаю, треба розпочинати з рівноправних стосунків, прагматичної співпраці, блоки, я прямо зараз підкреслюю, різних потужних корпорацій, їх зараз надпотужних 52, і наші колеги в США, і демократи, і особливо республіканці їх вже згенерували. І великих фінансових компаній, Bank of America, Merrill Lynch, інші, також готові сприймати якраз нову модель кооперації і інвестицій в Україну. Це може бути нова технологічна модель України, але, як правило, це вже після війни. Але готувати треба сьогодні і мир, і ці інвестиції, і відродження України. Але праця, праця, праця з впливовими фінансистами, політиками, лобістами і біля Трампа, і в реальному секторі економіки США і інших країн, де вони мають кооперацію. Тут грати на інтересах спільних, на конкуренції, наприклад, з Китаєм, а тут більш вигідна Україна, на тих ресурсах, які маємо, більш зручні, на людських, на людському потенціалі, дуже важливо. Ну, зрозуміло, це на форматі глобальної безпеки, спільні як союзники по НАТО і по спільній кооперації з США або цілому сілим блоком.
Пане Миколо, ну ще я запитаю вас, якою тепер буде політика Джо Байдена за ці два місяці, тому що знову ж таки всі говорили перед виборами про те, що Джо Байден не хоче робити ніяких кроків, тому що це може як покращити рейтинг Камали Гарріс, так і погіршити його, відповідно, покращити рейтинг Дональда Трампа. Тепер в нього є два місяці до інавгурації, до 20 січня, поки новий президент вступить в свої обов'язки. В нього є два місяці, коли в нього розв'язані руки. І от там і в російській пропаганді розказують про те, що за ці два місяці Джо Байден може зробити все, що завгодно, як дати нам зброю, яку ми очікували 2.5 роки, так, відповідно, підписати або дати новий ленд-ліз, або виділити все те, що нам було наобіцяно, але не виділено за весь цей час, так і дати нам дозвіл бити по території Росії, або ж не зробити нічого. На вашу думку, ці два місяці, якими вони будуть? Ну, перш за все, Байден хоче завести з собою добру історію, тому я думаю, що буде підтримка якраз тих проєктів, про які заявили, а це приблизно до 78 мільярдів доларів, це і поставка зброї, техніки, боєприпасів різних типів. Це якраз продовження контрактів щодо підтримки України в оборонній сфері. Це, зрозуміло, фінансова підтримка, ну і, зрозуміло, політична, економічна. До 20 січня, коли вже буде інавгурація Трампа, зрозуміло, що Байдену треба залишити хороший слід. Він не являється прихильником того, що після мене хоч потоп. Він іде рівно. Я думаю, що це не буде карколомних якихось рішень або рішень по ледлізу. Це для нього вже забагато і мало дуже часу. Він вже не змінить позицію. Але те, що виконає зобов'язання в рамках тих бюджетів і тих контрактів, які є, я думаю, це вже справа його честі. І по тільки ми орієнтуємося і через Ентоні Блінкена, Джейка Салівана, і через інших його найближчих порадників, він готов до таких програм дій. Це буде якраз його лебедина пісня. Я думаю, якраз це плюс буде нам на цей період, щоб якраз на фоні навіть Трампа він виглядів достойно, гідно. От, але що друге, що він не прийме якісь карколомних ще рішень щодо, наприклад, надання дозволу на биття по території Росії, тому що буде десь, ну, я прямо скажу, бояться ескалації. Він завжди дуже цього остерігався. Хоча тут це його велика, я рахую, помилка, тому що під час його президентства ми могли дійсно досягти вагомих результатів на фронті і завершити переможну війну під міжнародний гарантій. Ну, він цього, на жаль, не зробив. Утримався, щоб не сформувати якусь глобальну модель протистояння, як він сказав, війни НАТО і Росії, а тим більше США і Росії. Ну, я думаю, що це якраз його недопрацювання. Але на тактичному рівні, я думаю, допрацює, рівно буде підтримувати Україну і буде намагатися показати, що він був кращим президентом США і, відповідно, партнером України по протистоянню з Російською Федерацією. Пане Миколо, а запрошення до НАТО наважиться? Не наважиться. В даний момент є внутрішня, так сказати, знаєте, позиція еліт США, Німеччини, ну, в деякій мірі Британії, Франції, те, що вони не готові запрошувати нас сьогодні до НАТО, рахуючи, це якраз буде жестом ескалації, але нам нічого додатково не дасть, тому що це тільки буде акт запрошення, а Путіна це буде дражнити, як ото червоне ВК. Оце вони так підуть. Я просто неформально спілкуюся з ними, вони приблизно так оцінюють. Тому говорять, а що ж вам дає зараз? Або приймати треба без ніяких проволочок, але вони зараз не готові. Або вони якраз дати привод Путіну, говорити, що от вони в НАТО, а я буду воювати далі, тому що це моя мета, не допустити їх в НАТО і тому подібне. Якщо ми вже в НАТО, ми тоді в єдиному блоці, єдиним потужним військовим організмом можемо вести боротьбу проти ослабленої Росії. Поки не в НАТО, зрозуміло, зараз отримаємо тільки допомогу і гарантії безпеки, тільки епізодичні або по окремим країнам. Ще до кінця не визначені, вони підписані, але ще механізм не опробований, не задіяний. Тому дійсно ще є проблеми. Тому сьогодні ставку робимо до кінця президентства Байдена, як можна більше отримати озброєння, техніки, боєприпаси, фінанс, розвіддані і моделі кооперації, це більш ефективно, і особливо високотехнологічні зброї, що давали переваги на фронті. Понукання до цього союзників, а все можна проведення Рамштайму, як передбачали. Це ще один хороший крок, щоб всі разом дали свої системні і бачення, і пропозиції щодо підтримки України в плані перемоги над ворогом в вирішальний період в Україні. Це кожний повинен визначити свою програму дій. І я думаю, Байден міг би очолити крайній Рамштайм і сформувати цей великий пакет практичний площині найближчим часом.
Пане Миколо, дякую вам за роз'яснення, за коментарі, за те, що долучилися до ефіру. Всього доброго, успіхів нам. І до наступної зустрічі кажу. Генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України Микола Малумуж був з нами на зв'язку.